Чи можна цю дорогу назвати проїжджою? Напевно, відповідь очевидна. Навіть одного метру рівного покриття тут не знайти. А це, до речі, один з найпопулярніших серед туристів мікрорайон Мукачева – Паланок. Мабуть, наш мер лише знає центр міста, а що існує ще такий перекресток, де вихід дійсно у Європу і на Нове Давидково, котре є тупіковим селом, є такий перекресток. То ужасно. Водії обурюються, мовляв, це просто дорога жаху. Через метрові ями розбиваються автомобілі та щодня доводиться стояти у черзі по півгодини, аби перетнути це перехрестя. Особливо, коли є година пік рано і треба їхати, і вечором вертатися, то вимушений інколи по 20-30 хвилин стояти в заторі. Затор починається звідти ще з лучок, напевно. Стан доріг ускладнює дуже рух і багато водіїв змушені вилізати на тротуар, якось об'їжджати ці всі речі. Дивіться, скільки машин тут ламається, які там глибокі ями. Ну нехай тоді стоїть постійно хтось і не з ним наблюдає. Це все ж наші кошти. Ми ж то за щось платимо тут. Погодні умови тільки ускладнюють ситуацію, переконують водії. Щодня ям тільки більшає, а деякі з них стають справжніми проваллями. Аби об'їхати метрові ями, якими вкрита вся ділянка цього автошляху, водіям доводиться або виїжджати на зустрічну смугу руху, або виїжджати на автобусну зупинку, де у той час очікують люди. Чи не щосекунди водії тут порушують правила дорожнього руху, спричиняючи аварійну небезпечну ситуацію, але іншого варіанту просто не мають. Ви ще не бачили, як їздять машини, коли ями ті повні води грязної, коли не видно, що їх чекає. На цій зупинці взагалі неможливо чекати автобус, тому що ви бачите, що всі машини їдуть по тротуарові. А настільки ями такі, що я йшла якось в неділю на службу, мене обризкала машина від ніг до голови, що я мусила вернутися додому, перевдіватися. От така тут у нас дорога. Та найголовніше, що гроші для ремонту цього автошляху давно виділені. Як повідомили у службі автомобільних доріг Закарпатської області, розпочати роботи не вдається, оскільки під асфальтобетонним покриттям знаходяться підземні комунікації, які обліковуються на балансі комунальних служб Мукачева і потребують ремонту. А ремонту вони дійсно потребують, та ще й негайного, переконують місцеві. Однак, здається, завдання комунальників полягає у тому, щоб просто створювати робочий вид. Рік тому водоканал вирив велику яму, і оцей весь мусор мені там поклав на цю красиву мою зелену зону. І так він там лежить рік, вибачаюсь. Так що я трохи так настроєний, по-злобному, бо це ужас. За такі роботи треба просто руки порубати. Це 5 чоловік стоїть, один працює, толку ніякого немає. То у нас ніколи не буде дороги, ніколи. Простими словами кажучи, поки з міської ради не буде виділено кошти на заміну каналізаційної системи, проводити ремонтні роботи дорожнього покриття просто недоцільно. Тож виходить, як місцеві жителі, так і водії опинилися просто у замкнутому колі.